Розпочався опалювальний сезон, питання субсидій стає дедалі актуальнішим. В Хусті субсидіями користуються станом на листопад 1500 домогосподарств. Уже з листопада місяця сума субсидій становить середня сума субсидій 1350 гривень, оскільки вже нарахування йде за повний місяць. Порівняно з минулим опалювальним періодом розмір субсидій дещо зменшився, суттєво зменшився. Це пов'язано з тим, що у нас відбулося декілька разів підняття пенсій, змінився розмір мінімальної заробітної плати. Також хочу зазначити, що для призначення субсидій на опалювальний період береться актуальна пенсія станом на серпень 2019 року. Крім того, на розмір субсидії вплинуло і зменшення ціни газу та зменшення соціальних нормативів газу для опалення. 4 кубометри на 1 квадратний метр площі. Було внесено і зміни в механізм субсидії. Відтепер пенсіонери отримують субсидію готівкою за місцем одержання пенсії. Інформацію про пенсійні рахунки, відкриті в уповноважених банках та поштові відділення, нам надає Пенсійний фонд. Ті, хто субсидію отримує в готівковій формі, може це зробити або поштою, або в банку. Не надаватиметься субсидія тим, у кого є заборгованість за аліменти понад 3 місяці, заборгованість за комунальні послуги понад місяць, якщо транспортний засіб новіший за 5 років, якщо здійснена покупка на 50 тисяч гривень, не надається і громадянам, які мають 18 років і не працюють або ж не мають мінімальної зарплати, тобто за них не сплачено єдиного соціального внеску.